Так, принесли такі віса на ремонт. Щось глючать провода, типа не показує. Ну тут плати, все як треба, типа хиряк-хиряк. І що я бачу? Я бачу примастерений радіоприйомник, ну то есть прийомник сигнала якийсь. Який походу ці два проводки ось припаяні до проводів датчика. І походу на пультику нажимається і їх параметри зміняються веса. Ось цей антенка скручена, кварцон видно. Ось така фігня.